Co? No to może co? Tu zakis? Точно! Назад, назад, червені, назад, хлопці! Хто паснув? Хто паснув? Автогол! Хто? Едік, ти паснув? Едік. Едік, автогол, напиши. Едіка напиши, що? Едуард, ти писати автогол просто? Напиши туйка, єдем. Ще Русин Едуард, автогол. Русин. Еді. Автогол. Автогол. Єдиничку. Там є ту єдиничку. Все, щоб ось ми знали. Розумієш, типу, ну, счет, єден, єден. Все. А ну встаньте, встаньте, може болить його. Хлопці, встаньте! Встаньте! Воротар, ну. Та як, не видите чи що? Все добре? Хлопці, коли видите, що ну, когось упав, ударився, то встаньте. Що? Я колись в тому. Що? Мішки де на вогта. Він чорний, най буде чорний, та й все. Паузу кладу. Пауза я класти. Юра, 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 як класти на паузу? У тебе не є паузи? Бомбушка, коли у тебе пауза є? Винеси! Спокійно, спокійно! Та де, бляха?
Назад, зайчик, назад, назад! Назад, Эдик, сзади! Добре! Там не був пас, там так був скок. Так і був пас, та неосознаний. Хлопці, помали! Бей! Фаут. 2-1. Ти записав? Абел? Пока. Добренько! Молодець! Ваську, вернися мало назад, Вася! Та де? Дань! Нараз! Добре, але точно, Саш! Точно, все добре! Бляха, Вася! Та такі шанси, це неправда. Червені, червені. Ну! Ну!
Zaguranda. Zeyno, Zeyno. Чуть-чуть мяч не доходит и птица. Вася! Дали по флангу! Да, хлопцы, пасни Томус! Отлично! Все было! А не, пас, пас! Лупи гол! Тянин! Тянин! Но це було конець! Це Вася. Один із братів Вася. Двоє Еді. Тож Вася забив тобі? Ай. Ти думаєш, що забив? Сергій Васильович? Ай. Ніхуя собі, що другий? Ну. Він на бомбардир. Ну! А, то сяк уже не мож. Як я Сашу є. Печінку. Ну, бляха, біжить, блін, бізон, думаю, зараз не задавить. Ну, думаю, не дай я мало так. Він аж опешив. Ні, так. Короче, ми знаємо, що ця відеосйомка буде по качеству така. Ну, в общем, не такая, как Василь Васильевич Бундушкак снимает. О, не, вот так. Нет, так я не беру это держать. Сейчас нужно работать. Как змину там поснимать минуту? Ну, две, 15. Опа, все было, все. Я не знаю, как оно снимает. Маю на увазі. Та забіжіть, щоб він міг паснути. Гол! Це 1-2. Ні, це другий. Но! Заберіть того, Рональдо! В поля. Є! І опять забирає тьотшу Василь із двох братів. На середину, хлопці, давай, давай. На середину м'яч. Тобто так, єдині не забивають, а другий мусить забивати. Троє, троє! Помали! Спокійно, розтяніть!
хлопці, не побивайтеся. Опа, на, що він хотів? Що він хотів зробити? Він хотів типу то, знаєте, як то було. Так, шестий номер судді з пуля викуплений. Шо? Оп! Бей! Едік, блядь, так опнеш пісом, сука, ну! Ти як, три голи не забити? Шпіцом! Еді, просто, ти піднімаш м'яч, ти де? Уловий. Я тут все заміну. Зад, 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 зад. Хлопці, ворота, червоні назад. Добре. Добре. Ну, Ваня! Ну, почти, бля. Суддя повів дворот, значить дворот. Я не знаю, ну. Суддям не спорить. Звісно, зліпши все. Тихо. Може, і ліпше. Руби. Ні. Почти! Почти, ну то уловити, що гола не було. Вам треба уловити чи гол. Ловить. Та ту якось розіграйте, бляха, та ту і паснути. Юра, Юра, попадай за нього. Попадай, все. Вась. Та при собі, що? Та набіжіть ту і бляха, та забейте, ні? За, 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 за! Два метри, ви не бийте, кажіть, не уйде. Не уйде. Та Василій то де? Ну дальний! Та де? Ну ближній вдарю стану. Здорово, Міша. По середину. О, бля! Вам ще не такое є. Що, ніхто гол ніч не забив, все нормально? Молодці! Ніч, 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 там не було, бо ще зараз пенальті. Чути, що ніхто не яде, я позираю. 4-3, ніч. Ви не забиваєте ті голи, я не знаю. Що не забиваєте? Голові моменти? Тебе? Ну, є. Еді. Наконець-то Едік забив гол. Ко, Едік двоє? А! Це не счет, бо ти один у свої забив та. Помали, хлопці, помали!
Ну, або не пенальти. Та покладь м'яч нормально, ну ти що ж ти? Ну це було жорстко. Сильно, що ти робиш? Пасти нормально. Грай, то рикошет! Який пас, то в нього то. Ну і зачем? Такий тактичний ход. Та блін. Фланг тут, центр, все, отходился бы, бежить, двое, двое, бей! Эй, ты меня начинаешь ралить, ты забил другой гол. Это я докажу. Це вже класика. Як казали в радянській, і опять це спартаковська стінка. Хлопці, ви йому все відкрийте, він має комусь мати паснути, не б'єте за гравцями. Та куди ти пизду паснув? 3 метри. Хет-трик. Набігайте, позирайте, це так пустий, бля. Щось ти стали за гравцями. Запишіть мене.
Опять Едик забил гол. Кто, Едик? Но. Юра, иди бал. Так, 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 аккуратно. Вася Рубка. Auto. Пас! Удар! Нага! Но это, а бы точно, точно, точно. Вау, вау, Вася! И что? 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4,